Пік без прав та 1445 гривень штрафу водіям нагадали про популярне порушення. Українським водіям нагадують, що навесні, коли разом зі снігом тає асфальт та розмітка, треба бути обережним, щоб не отримати штраф за порушення правил дорожнього руху. Мова про поширену помилку серед водіїв, яка прописана у стаття 122 ПАП України, перетин подвійної суцільної смуги. Відповідно до чинного українського законодавства, порушення правил дорожньої розмітки може призвести до штрафу у розмірі 340 гривень. Якщо таке порушення призвело до створення аварійної ситуації, штраф може збільшитися до 1445 гривням або водія можуть позбавити права керування на строк від 6 місяців до 1 року. В разі, коли дорожню розмітку не видно через сніг, пісок або бруд, штраф не накладається. Також водій не отримує штраф, якщо порушення було вчинено, щоб уникнути небезпечної для життя ситуації або за відсутності альтернативних маршрутів. Також винятки із правил робляться у ситуаціях, коли екстрені служби, зокрема лікарі чи правоохоронці, мають виконати свої обов'язки. Водіям важливо знати про ці винятки, щоб уникнути неправомірних штрафів.